Знову свято хокейної перемоги на Одеській вулиці. Слідом за морськими вовками 2007 золото чемпіонату України з хокею вибороли морські вовки 2010. 11-річні хокеїсти у фіналі, який відбувся в Кременчуці, здолали столичний Сокіл. Причому зробили це підопічні Віталія Муля впевнено, без зайвих сумнівів, 4-0. Фундамент перемоги був закладений у середині першого періоду. З різницею в півтори хвилини Дмитро Форсюк реалізував вихід віч-навіч, а потім голкіпер киян не впорався з дальнім китком Олексія Шкрабака. Одесити нарощували перевагу по китках і в другому періоді закономірно довели перевагу до розгромної. Знову Дмитро Форсюк утік на самоті до воріт і переграв воротаря 3-0. Остаточний рахунок у поєдинку за 5 хвилин до фінальної сирени встановив з подачі Шкрабака Єгор Пишалко. Відзначимо, що за кількістю китків наші спортсмени перевершили суперника більш ніж удвічі – 40-19. Хокейний сезон для нашого міста завершився більш ніж успішно.